Багаточисленний, там вже майже був хор, в ансамбль ходили чоловіки, жінки, але також ж люди літнього віку, хто помер, хто відійшов, там такі сімейні обставини. Так ансамбль розпався, трошки такі був, перерва була у цьому ансамблі. Але все-таки знову був керівник Купріянова була, Надія Миколаївна, ось вона теж довгий час керувала цим колективом, але так теж склалися обставини, що вона залишила ансамбль, і ось, вона була керівником, а Валентина Яківна була акомпаніатором ансамблю. Угу. Але тоді так склалося обставини, що вона залишила колектив вокальний цей, а всі одноголосно обрали її керівником, і, і акомпаніатором ансамблю Миленок Валентину Яківну. Угу. От, і думаю, що вона... Коли у тому році до нас... У нас зараз водили, і Тетяна Васильівна, як староста, вона записала репертуар, то ніхто не повірив. Там скільки було пісень? Я не помню. 200 з чим-то.
Бугаєвська Прасковія Ніколаївна. Так. 37-го року вже, чи года я. Так. Все життя в Городні ви пережили чи ні? А читай почти 48-го року. 48-го року в Городні. А народилися? У Пікуровці. У Пікуровці. Да. Працювала на льонзаводі. Так. Ага, і у вас був там хор, так? І хор чи ансамбль? Як він у вас читався? Ансамбль. Ансамбль. І скільки років? Називався він? Лянок. Лянок. Все життя ви, мабуть, у тому лянку, так? Да? Почти, 15 років. Так. Даже ми їздили в Анапу. Ого. Нам давали перше місце. Знаємо, що ваш колектив дуже відомий на Городнянщині та, мабуть, за її межами також. Хочеться трохи ближче з вами познайомитись. Ми знаємо про те, що ваш ансамбль називається «Молодиця з Роздолиць». Хто входить до складу вашого ансамблю? Представтесь, будь ласка. Представтесь. Олійник. Я буду казати? Так, кожен буде говорити. Олійник Тетяна. Сканцева Оксана. Адоленко Валентина. Нагорна Надія. Штаненко Лариса. Снісар Любов. Хто входить до складу вашого ансамблю? Скільки людей? Скільки людей? Ну, у нас зараз хто по сімейним обставинам залишився вдома, бо такі обставини. На даний момент 6. Так, і Степанівна у нас. Галина. Так, Плашкова Світлана Степанівна, вона не змогла сьогодні прийти. А ще у лікарні в нас один чоловік, Гузь Алла Валерівна, вона завідуюча ФАПом. Двоє в декреті. Да, двоє в декреті. Молодих. Так що це залишились у нас дуже самі цікаво, такі. Коли був створений ваш ансамбль, можливо, історія якась? Створений він був дуже давно, співали все життя в Дроздовіці і да, був здоровий такий великий хор, він і у нас клуб, тільки він уже аварійний, це в нас пристосоване приміщення. А так, скільки пам'ятаю, я сюди прийшла, скільки пам'ятаю, завжди їхав попа люлять, а не достає в горі горевать, а не достає. Вирушає на зустріч з ансамблем «Вербиченка» у село Полісся. Отже, ми вже в Поліссі і чекаємо на виступ ансамблю «Вербиченка». Ще раз доброго дня. Доброго дня. Ми фольклорний колектив «Вербиченка», керівник Валентина Михайлівна Мемех. Зараз я вам трошки розкажу характеристику нашого колективу. Фольклорний колектив «Вербиченка» існує досить давно, іще з початку 90-х років. Збереглося архівне відео святкування Дня Перемоги та за участі колективу від 1995-1996 року. Все. Також серед перших пісень
були такі пісні для виступів на різних мероприємствах та на семінарі. Ми їздили в городи на семінар. То були такі пісні, як «Посію горочки на городі Вербарясна, і туди гора, і йшли волостивною Дівровою». О, зелененькі! Захоплення. Ну, з мене починати. Починаєш так. Да. Пенсіонерка, 66 років, 32 роки в колективі. Работала все время у бригаді, проработала. Дітей двоє. Зараз, звісно, вже вдома, веду своє господарство. Дуже добре. Вона її пішла і годів три, мабуть, вона... З 2001-го ми почали займатися в саду, а з 2005-го я стала вже офіційно працювати. Я вважаю, що там я. Художнім керівником. Более того, розкажу, як ми завжди готові. Я була в декреті, обдираємо стіни вдома, щоб обої клеїти. Приїжджає наш клуб і каже, 5 минут на сборы, надо бегом, до нас поляки едут. Я бросаю стены свои, быстро перетянулись, и все, я стою. Уже готова. Готова, убей. Да, приезжали из Польши, они нас снимали, мы песень 12 мы записали. Они нам казали, пришлют, но так ничего не прислали. Десь для польского радио мы снимали. Ну так и больше, они и Дроздовицю снимали. Да, погано, мы бы часа 2 или 3 не знали. Ну, потому что... Звучаємося з колективом художньої самодіяльності «Калинка». Назвіть дату заснування колективу. Колектив наш був зібраний в 2016 году. Собрав нас наш руководитель і наш зал-клуб Отрошенко Віталій Ніколаєвич. Вот, за що йому дуже велике спасибо, тому що в цьому колективі ми віддихаємо душою. Вот, ми... как бы сказать, поем для души и для того, чтобы радовать наших хотевляней. Вот. Ну, это нам очень нравится. Какая была початковая кількість участников? Сначала нас было 8 человек, но потом, как сказать, по некоторым причинам люди немножко отсеялись, и так нас осталось всего 4. О, ну, там 4. 5. 5 человек. Пять человек, да. Ну, одного участника коллектива сегодня у нас нету. Вот. Разница на России не могу. Я к ней так не могу. Она заболела. Ну, а так в основном у нас 5 человек. Знаешь, маленький коллектив остался. Назвите репертуар коллектива. Песни мы поем в основном народные песни. Також пісні з репертуару сучасних співаків і колективів. Ну, так от. У нас присутні в нашому репертуарі. Також у нас підтримує ще дитячий колектив «Пролісок». Ви бачите.
дети их, они тоже вместе с нами. Они будут...